Щороку для комфорту мешканців багатоповерхівок у Дніпрі робітники проводять оновлення. Торік ремонти провели майже у 200 осель. В цьому ж замінять системи холодного водопостачання у 250 будинках. Наразі таку модернізацію зробили більше ніж у 30 домівках. Тепер із новими комунікаціями і мешканці будинку 42, що розташований на жилмасиві Тополя-2. Трубопроводи на цій ділянці були повністю зношені, а капітальний ремонт не проводився більше 30 років, повідомив спеціаліст. Выполнялись ремонтные работы по замене системы холодного водоснабжения, системы отопления и системы водоотведения. По холодной воде менялось порядка 82 метров трубы. Лежаки диаметром 75, труба вся полипропиленовая, так как она не подвергается коррозии, довольно-таки проста в обслуживании и проста в монтаже. В практике гарантия на них порядка 30 лет.